Різьбяр з Володимира Анатолій Бойко, відомий як Волинський Фаберже, змайстрував нову скриньку з 4 яєць. Відеопрезентацію виробу він опублікував на своїй сторінці у Фейсбук, зазначивши, що скринька складається з 4 шкарлуп яєць – перепелиного, курячого, гусиного та яйця ему, які вкладаються одне в одне. За словами майстра, кожна шкарлупа має унікальне різьблення та оздоблення металом. Над цією роботою Анатолій Бойко працював півроку.